З 6 ранку 17-річна лучанка Аня Дігалевич випікає великодню здобу для військових. Планує спекти від 30 до 50 крафінів. На таку кількість, говорить дівчина, піде орієнтовано 100 яєць та 8 кілограмів борошна. Від ваші яйця, будь ласка. Зараз ми наші яйця будемо додавати суміш дріжджів і молока, які вже підійшли. Ми замішуємо тісто, воно підходить годину, ми його формуємо і ще десь 2 години воно в нас підходить. Тобто це значне скорочення часу і за рахунок цього ми можемо випекти більшу кількість і передати нашим хлопцям. Навчається Аня в 11-му ліцеї. Випічкою займається понад 4 роки. З її слів, з початку повномасштабної війни разом із подругами спекла понад 1000 хлібин для ЗСУ. У нас є бажання і в нас є мотивація зробити, хоча б бути трішки дотичними до того, щоб зробити хлопцям свято, навіть на передовій. Допомагають Ані подруги та двоюрідні сестри Діана та Маріанна. Коли дівчатка працюють, маленька квартирка, говорять, перетворюється на справжній вулик. Діана віджимає цукати, змочені в сиропі. Ми розкатуємо тісто, змащуємо вершковим маслом та викладаємо цукати. Катя пече паски вперше. Каже, зазвичай Аня керує процесом, а дівчата чітко виконують усі інструкції. Сьогодні процеси насправді нерівномірно розділені. Ми робимо, якщо пропадає. Моє завдання – це дріжджі, яйця. Ми їх спочатку розбивали, відважували, потім знову збивали і відважували. Єва волонтерить більше року. З Анею, яка ініціювала випічку, пасок, говорить, знається із дитячого садка. Тому з радістю їй допомагає. Зараз формує здобне тісто. Починали пекти на ярмарки благодійні, всякі печиво, пирожки. Потім вже дійшли до хліба і потім геть дійшли до пасок. Я така, о, круто, якраз можу допомагати саме з декором, з відважуванням, з формуванням, теж дуже люблю допомагати. Готові паски допомагає декорувати 7-річна Маріанна. Мазаємо пасочки, зараз будемо посипати шоколадом. Оздоблені крафіни відвозять до волонтерів у Старе місто. З вівторка в нас вже за 2 дні 1000 пасок поїхало до хлопців на передову. Свіжий привоз, вигрузили, машина, яка йде на схід, зразу відправляється, без різниці в якому це напрямку. Зі слів волонтера Ігоря Андрущука, щодня перед Великоднем відправляють до 9 машин із продуктами для військових. Наталка Клекуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.